Так, для історії перший рекорд сливового варення. Оці дівчатка, оцими роботящими руками лупають отакі сливи. Чи лупають, чи як правильно? Тоді підтвій. Давай я всипаю, дивлюся. О, це є, що лупають. А, так то ще дивіться. 5 ящиків виставляють. 5 ящиків, все. Підожди, 7 ящиків виставляють на завтра. 4, Діон, 3. Давайте ми їх розсипемо. Маша, скільки це? 1,5 тонни слив? Ні, десь 100 на 200, мабуть. Досипаємо. А, трошки менше. Так, да, досипайте. Чисте, чисте. Тут ще є. Так я ж другу тебе позвоню. Вітя. Ага. Рахунка повним входом. Ну, бездельники сразу видно. Тут дивіться. Люди, да, вони завжди мають роботу. Привіт. Жанна Васильівна. Такі столи з тюків зроблені. Тут столи з палет зроблені. Тут хлопці допомагають повним ходом. Коль, ти не заморився, Колюсь? Ні. Ні? Ну, молодець. А ти не заморився? Дуже заморився. Дуже заморився. Понятно. Наташа на велику приїхала. Ні, це таке не їй. Дівчата посуду. Так, тут такі рекламки. Тут встановлюють палатку повним ходом. Казан, мангальчик Роман Валерійович, ще тільки новенький, тільки-тільки зроблений. Це серйозно. Роман Валерійович, пару слов, як вам підготовка йде? Трудно, но весело. Для історії, там, років через 15. Трудно, но весело. Будемо надіятися, що у нас все вийде і буде гарно. Без варіантів, все вийде, все буде добре. Слив вродило в цьому році.